Стан Адама Осмаєва залишається вкрай важким. Він все ще непритомний, але лікарі кажуть про позитивну динаміку. Колишній командир чеченського добровольчого батальйону, який воював в АТО, в результаті замаху напередодні отримав важкі поранення. Стрілянина сталася в Києві. Кілер також у важкому стані, свідчити ще не може. Раніше на Османа і його дружину Аміну у Києві вийшли люди з Франції і запропонували зняти про них фільм. У день замаху пара начебто мала прийти у французьке посольство і підписати там контракт. Але журналіст, який прийшов на зустріч і назвався Алексом Верноном, вистрілив Осмаєва. Дружина, захищаючи чоловіка, із нагородного пістолета випустила у відповідь 4 кулі. За інформацією слідства, кілер діяв на замовлення російських спецслужб. Адже в Росії Адама Осмаєва підозрюють у підготовці замаху на Путіна.